У Вінниці влаштують серію наметових таборів для членів родин учасників АТО. В програмі роботи табору – психологи, які проведуть тренінг з родинами учасників антитерористичної операції. А також не обійдуться без спортивно-розважальних заходів – навчання від серфінгу, сабордингу, майстер-класів тощо. Учасникам табору пропонують проживання у великих наметах з ліжками. Триразове харчування, заплановано 8 табірних змін для відпочинку на 20 осіб. 21 липня на площі Шевченка відбудеться концерт Вінницького муніципального естрадно-духового оркестру «Вінбенд» під назвою «Імпровізація літа». На усіх, хто завітає в цей вечір на площу, чекають незабутні враження від віртуозного виконання вінницькими музикантами класичних та сучасних джазових аранжувань. Віртуози подарують мелодії з улюблених кінофільмів, виконають твори українських авторів та мелодії зарубіжної естради. Дійство відбуватиметься в рамках щорічного проєкту «Мистецькі вихідні».